бачите, а по одному суди у нас без. А наші змагання відкриття міста Тернополя спортивної гімнастики я оголошую відкритим. За першість змагаються 5 команд – гімнасток із Тернополя, Хмельницька, Запоріжжя, Харкова та Червонограду. 96 учасників і роки від 2012 до 2004 року народження. З кожного розряду є свої критерії, свої спецвимоги. По цих спецвимогах ми судимо розряди і виставляємо оцінки. Нагородження буде завтра. В 2-й годині у нас буде парад нагородження. Тоді ми будемо визначати переможців наших змагань по всіх розрядах, які в нас є, кваліфікації на положенні зареєстровані. Зараз свою спортивну майстерність демонструє 9-річна Ніка Воронцова із Тернополя. Стаю краще і фізичну форму маю краще. Це підготовчий етап для мене, для змагань наступного року. Чемпіонат Івано-Франківську, і я до нього готуюся, вже буду в нього виступати. Це 2019 рік, я вже в нього буду виступати по першому дорослому розряду. Христина Тарас виконує вправи на колоді. Мені подобається гімнастика, і тому я беру у всіх змаганнях участь. Це додає хорошого настрою, і особливо тоді, коли ти перемагаєш. Я тренуюсь 6 днів в тиждень по 4-5 годин деколи навіть. Спортсмени змагаються у вільних вправах, вправах на колоді, стрибках та вправах на брусах. Основне наше завдання в цих змаганнях – це продивитися дітей, які безпосередньо будуть готуватися до чемпіонату України, який буде в квітні місяці 2019 року. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.